Без візи на територію України зась. Громадянам сусідської країни-агресорки тепер заборонено перетинати наші кордони без спеціального дозволу. Візову крапку у взаємовідносинах з Росією поставив уряд. Після того, як президент України Володимир Зеленський доручив Кабміну їх переглянути. Бо ж сотні років Росія намагалася знищити все українське. Від історії до повного геноциду нашого народу. А тепер ще й намагається блокувати рух України вперед до європейського майбутнього. І поки наші захисники вибивають ворога з рідної землі силою, наші кордони з сусідкою-вбивцею міцнішають. Ми остаточно закриваємо і розриваємо будь-які зв'язки з Росією. Задля протидії безпрецедентним загрозам національній безпеці, суверенітету, територіальній цілісності нашої держави, росіяни не зможуть потрапити в Україну без віз. Угода припиняє свою дію з 1 липня цього року. План Росії спинити наш рух на Захід провалився. Попереду в нас ще важкий шлях і багато роботи. Але ми знаємо, за що боремося і хто наші союзники. І ми обов'язково переможемо.